Вітаю! Мотопатруль у Чернівцях. Як працює і що входить до його повноважень? Сьогодні дізнаємося в інспектора 1-го взводу 3-ї роти управління патрульної поліції у Чернівецькій області Віталія Лютика. Це передача «Що коїться?». Мене звуть Оксана Супрович. Ходімо! Пане Віталію, доброго дня, рада вас вітати. Добрий день, взаємно. Мотопатруль у Чернівцях, яка була мета його створення і що входить до його повноважень? Ну, насамперед, мотопатруль – це про швидкість, про мобільність, реагування на виклики, на дорожньо-транспортні пригоди з травмованими, на те, щоб надати якомога швидше першу домедичну допомогу. Але ми виконуємо всі ті ж самі функції, що і звичайний автопатруль. Ми реагуємо на порушення правил дорожнього руху, також ми звертаємо увагу на пішоходів, звертаємо увагу на транспортні засоби, які, можливо, поламались десь серед дороги, які несправні. Ми надаємо допомогу людям, ми можемо їх допомогти відкотити в іншу сторону. Також, якщо ми знаємо, що можна зробити з тим транспортним засобом, що відремонтувати, ми допомагаємо людям охоче. Скільки бригад мотопатрулів працює у Чернівцях і за яким графіком? У Чернівцях на сьогоднішній день працює кожен день, заступає на лінію по 2 екіпажі, тобто по 4 мотоцикли заступає кожен день. Ми працюємо по всьому місту Чернівці, обслуговуємо виклики, також реагуємо на порушення правил дорожнього руху по місту. А ви працюєте цілодобово? Ні, ми працюємо 10 годин, у нас робоча зміна 10 годин. Які порушення переважно виявляють мотопатрулі? В основному ми акцентуємо свою увагу на двохколісних транспортних засобах, тобто на мотоциклах, але це не означає, що ми не приділяємо увагу всім іншим. Ми стараємось не обділити увагою нікого. В основному леву частку правопорушень це складає мототранспорт, тобто це якісь там порушення дорожнього руху, а саме там суцільна розмітка, проїзд на заборонений сигнал світлофору і так далі. Але досить багато є порушень кримінального характеру, тобто це підробка ВІН номеру. В основному ВІН номер можуть підробити, це 3 таких є варіанти. Перший з них це в розшуку перебуває транспортний засіб по Інтерполу. Це коли ми перевіряємо ВІН-код. Другий – це вже, виходить, кустарне нанесення самого ВІН-номеру. Це вже люди самі змінюють його. І самий такий розповсюджений третій – це знищення його. А в яких випадках ви це виявляєте? Ви зупиняєте мототранспорт за порушення правил дорожнього руху, чи ви можете просто зупинити для перевірки? Ми зупиняємо за порушення правил дорожнього руху. Це згідно 35 статті Закону України про національну поліцію. І після чого в ході спілкування з водієм, в ході перевірки транспортного засобу ми виявляємо вже інші порушення, такі як підробка ВІН номеру і це ще розповідав. А які ще порушення переважно виявляються саме у нас в місті? У нас у місті дуже багато порушень пішоходами. Це перехід в забороненому місці. Мотопатруль також стежить за цим аспектом, так? Так, ми стараємося приділити увагу кожному. Також багато порушень – це велосипедистами і людьми, які керують самокатами. Дуже багато порушень, і через це створюється дуже багато аварійних ситуацій і багато дорожньо-транспортних пригод трапляється. Яку підготовку проходять мотопатрульні і які навички їм потрібні для роботи? Насамперед, усі мотопатрульні, які в нас працюють – це поліцейські, які мають досвід керування двохколісним транспортним засобом. Тобто у більшості з нас є свій власний мототранспорт, яким ми керуємо в неробочий час. Ми проходили відповідну підготовку в місті Полтава. 2 тижні у нас було підготовки. Перший тиждень ми проходили підготовку мото-джимхана, це при малій швидкості їзда поміж різних фігур. І другий тиждень це ми проходили підготовку на мототреку. На великих швидкостях, як правильно заходити у повороти, як відтормажуватись. Всі ази керування двохколісним транспортним засобом. На початку ми з вами поговорили про плюси мотопатрульних, про те, що мототранспорт – це першочергово про швидкість. А які є мінуси? Мінусів? Це з мінусів я можу визначити тільки те, що все ж таки автівкою кермувати набагато легше, тому що якщо ти десь не помітив якусь там вибоїну на проїжджій частині чи ще щось, то ти, як то кажуть, підвізка стерпить. А у мототранспорті тут трішки інакше. Тут можна створити аварійну ситуацію, можна потрапити в ДТП і багато чого іншого. Тут набагато важче. А як мотопатрульні працюють під час негоди? От якщо злива, наприклад, це впливає на роботу? Так, впливає. Якщо несприятливі погодні умови,
якщо такі погодні умови, як дощ, допустимо, там, чи град, ми переміщаємося в будь-яке місце, як то кажуть, укромне, для того, щоб перечекати. Ми забуваємо технічну перерву і у зв'язку з погодніми умовами і чекаємо, коли нагода закінчиться. Тому що на двохколісному транспортному засобі можна трішки намочитись. Мотопатруль – це сезонна робота. Від і до якого періоду мотопатрулі виїжджають на вулиці міста? Так, це сезонна робота. У нас сезон починається з весни. Немає точної дати, з якої ми починаємо. Якщо погода сприяє тому, щоб запустити мотопатруль, ми його запускаємо. І так же само до завершення, коли вже погода не дозволяє виїжджати, коли вже температура там 0 градусів Цельсію чи мінус 1 градус Цельсію, то ми вже не виїжджаємо, тому що холодно і немає сприятливих умов для того, щоб заступати на мотоцикл. Чи входить до обов'язків мотопатруля відстеження за станом доріг, дорожньої розмітки, знаків? Чи спостерігаєте ви за цим, якщо бачите, що щось потребує оновлення, чи повідомляєте про це у відповідні служби? Так, це входить в нашу компетенцію. І мотопатрулю, як нікому іншому, це дуже потрібно, тому що дорожні знаки – півбіди. Але стан дорожнього покриття для кермувальників двохколісними транспортними засобами відіграє дуже велику роль. А так як я вже казав, великі вибоїни на автомобілі можна ще обминути, заїхати в неї – нічого страшного. А мототранспорт – це вже інше. Тут можна заїхати в вибоїну і створити аварійну ситуацію або створити дорожньо-транспортну пригоду. Ми повідомляємо усі відповідні служби, подаємо запити і всі служби вже приймають далі рішення. А якщо на певній ділянці не працюють світлофори і мотопатрульні саме проїжджають, чи можуть вони виконувати роль регулювальника? Так, звичайно. Це функції поліцейського. Ми такі ж самі поліцейські, як і автопатрулі. Тому може бути і таке. Можемо реагувати і також регулювати дорожній рух. Більше про роботу мотопатрульних у Чернівецькій громаді пропоную поговорити вже у студії Сі4. Ходімо. Немає нічого проти. Ходімо. Пане Віталію, скільки порушень мотопатруль виявив у Чернівцях від початку сезону? Від початку сезону мотопатрульними, перш за все, було обслужено 196 викликів на спеціалінію 102. Угу. В основному це такі виклики, як порушення правил дорожнього руху, адмінправопорушення, дорожньо-транспортні пригоди без потерпілих, ну і, звісно, з потерпілими. Угу. Нами було складено 282 постанови за порушення правил дорожнього руху в сфері адміністративної. Угу. В основному це порушення такі, як перетин суцільної розмітки, також це проїзд на заборонений сигнал світлофору. Дуже часто у нас в Чернівцях трапляються такі порушення, як керування транспортним засобом та при цьому користування засобами зв'язку, такими як телефон, тримаючи їх в руках. Також мотопатрулем від початку сезону було складено 57 протоколів адміністративних і в подальшому були направлені до розгляду на суд. Угу. Це такі протоколи, як стаття 130, всім нам відома. Кому не відома, це керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння або ж будь-якого, або ж відмова від проходження огляду на таке сп'яніння. Також хочеться відмітити, ще, що було складено 124 статтю, це дорожньо-транспортні пригоди, 4 протоколи таких було складено. В основному протоколи складаються на мототехніку нами. Угу. Дуже часто це підробка посвідчення водія, підробка реєстраційних документів, ну і, звісно ж, це підробка ВІН-коду. Угу. Що хочеться відмітити, було 14 зафіксовано нами порушень, які характеризуються як кримінального характеру, які введені до єдиного обліку кримінальних правопорушень, і в подальшому нами було викликано слідчо-оперативну групу, яка і займалася цими правопорушеннями. Це які правопорушення, до прикладу? В основному 10 із них – це по мототранспорту. Це по розшуку мототранспорту в Інтерполі, тобто він десь буде викрадений в Європі і завезений до нас. Також це
підробка ВІН-номеру кустарним шляхом і, звісно ж, це його знищення, ВІН-номеру саме. Ці випадки виявлялися переважно після того, як водіїв зупиняли саме за порушення правил дорожнього руху, так? Так, нам було зупинено, допустимо, мототранспорт за порушення правил дорожнього руху. Там в основному це без мотошолома катаються водії, або ж не вимкнув показчик повороту в такому плані. Після чого в ході спілкування з водієм та перевірки транспортного засобу по базах нам знаходяться вже інші правопорушення, які передаються на розгляд до слідчо-оперативної групи, яка приїжджає і вже фіксує всі факти, всі дані, які бачить, і передає далі на експертизу. Окрім реагування на виклики, що ще входить до обов'язків мотопатрульних? До обов'язків мотопатрульних входить все ж теж самі обов'язки, які і до звичайних патрулів, які заступають на авто. Тобто ми реагуємо на всі виклики, які нам скидає спецлінія 102, окрім тих випадків, де потрібно залишати наш транспортний засіб без нагляду. Тобто, в першу чергу, це дорожньо-транспортні пригоди нам скидають виклики. Ми реагуємо також на порушення правил дорожнього руху, які самі бачимо під час патрулювання. Тобто, під час патрулювання ви можете, наприклад, зупинити водія, якщо він їде без паска безпеки, так? Так, звісно. Ми цим займаємось і в основному водії у нас порушують пасок безпеки, мотошолом – це одна та ж сама стаття, але в основному ми звертаємо увагу, звісно ж, на мототранспорт. Тим не менш, велосипедисти, водії самокатів, вони також входять до зони, скажімо так, обстеження саме мотопатруля, так? Так, ми не обділяємо увагою нікого. Скажіть, будь ласка, після 16 липня чи буде входити до обов'язків мотопатрульних також перевірка військово-облікових даних? Не володію цією інформацією, нічого нам на це ще не казали, але так як ми мотопатрульні, ми не доставляємо людей до воєнкоматів і не займаємося. Цим у нас немає місця, тому ми цим не займаємося. Ми перевіряємо по всіх базах, які нам допустимі, і якщо в громадянина є по базі якісь порушення, тобто його розшукують, то ми викликаємо вже автоекіпаж, і він займається в подальшому цією особою. Тобто супровід порушників до ОТЦК мотопатруль зараз не практикує, так? Ні, ми цим не займаємося. В чому полягає доцільність мотопатруля? У нас є велопатруль, у нас є автопатруль. Для чого мотопатруль? Мотопатруль – це, в першу чергу, для мобільності, для швидкості реагування на виклики, які надходять з лінії 102. Допустимо, ДТП стримоване. Це якнайшвидше потрібно приїхати на цей виклик і надати першу домедичну допомогу особам, які її потребують, до приїзду карети швидкої допомоги. Тобто, якщо приходить виклик автоекіпажу, то пробку об'їхати набагато важче, ніж мототранспортом. Тому мотопатруль відкривався для того, щоб більш мобільніше, більш швидше надати допомогу в ситуаціях, яка того потребує. А як мотопатруль проходить підготовку щодо надання домедичної допомоги? Ми кожен рік проходимо підготовку, і нам навіть за це дають сертифікат про те, що ми пройшли підготовку до надання першої домедичної допомоги до приїзду карети швидкої допомоги. Хто працює у мотопатрулі і чи вистачає вам працівників станом на зараз? Станом на зараз ми укомплектовані і нам не потрібен донабір якийсь. У нас є на кожен мотоцикл водій. Тобто, так як я вже й казав, ми заступаємо в день по два екіпажі, тобто по чотири водія, які керують мототранспортом у нас. Чи були випадки травмувань серед мотопатрульних, адже мототранспорт – це досить небезпечний вид транспорту? Випадків травмувань не було, так як і ДТП за участю мотопатрульних не було. Але хочеться сказати, що перший місяць-два, відколи мотопатруль запустився тільки, то водії міста Чернівців, так як вони не звикли до мотопатруля, можливо, навіть хтось і не знав про те, що мотопатруль запустився, то було, м'яко кажучи, трішки важко кататись вулицями нашого міста, тому що під час перестраювань водії почасту не помічали мототранспорт і створювалися різного роду ситуації. ДТП не було, травмувань не було, але з такими водіями ми їх зупиняли, ми проводили з ними бесіду профілактичну. Якщо ситуація того потребувала, ми виносили адміністративні матеріали на таких водіїв. Станом на зараз таких ситуацій майже немає, вони поодинокі і здається, що водії вже звикли до мотопатруля у нашому місті. А хто може стати мотопатрульним і чи є у вас якісь обмеження по віку чи по статі? Мотопатрульним може стати будь-який поліцейський. Патрульний, який несе службу патрульній поліції. Якщо з'являється вакантне місце,
поліцейський, який має стаж керування транспортним засобом двохколісним, який має, звичайно ж, категорію А, він може подати свою кандидатуру на те, щоб стати мотопатрульним. Обмежень по віку бути не може, тому що поліцейським стає громадянин, який набув вже 18-річного віку, тобто вже після цього він має категорію А, допустимо, і він може стати мотопатрульним. Також на рахунок обмежень по статі, їх також немає. Яскравий цьому приклад – це патруль міста Миколаїв, який тільки недавно заступили. І серед них є поліцейська, яка має стаж керування таким транспортним засобом, категорію, і вона пройшла відбір, навчання і заступає з хлопцями в мотопатрулі. Тому обмежень немає. А серед чернівецьких мотопатрульних є жінки? Жінок немає серед мотопатрульних, не виявилось бажаючих. А як ви гадаєте, в чому причина? Не знаю, у нас місто маленьке, тому мототранспортом в основному, бачу, керують тільки чоловіки. А звідки оснащення в мотопатрульних? Чи все надає держава? Чи може бути таке, що патрульні використовують власні транспортні засоби, наприклад, або екіпірування? Нам екіпірування все надали, держава надала все потрібне для цього, починаючи від шолома до мотозахисту, до взуття, весь одяг нам надали. Мотопатруль працює сезонно, а після завершення сезону що відбувається з цими працівниками, де вони надалі працюють, чи, можливо, йдуть у відпустку? Так, як я вказав вже, ми завершуємо сезон тоді, коли погода цьому не сприяє заступанню мотопатруля. Після цього ми повертаємось в роти, в яких ми несли службу до цього, і заступаємо в автоекіпажі. Коли починається весна, коли вже погода сприяє тому, щоб заступав мотопатруль, ми їдемо на тиждень на повернення навичок в Полтаву. Там ми повертаємо свої навички, керуємо транспортним засобом двохколісним, які там знаходяться на базі. Після чого ми заступаємо і починаємо новий сезон мотопатруля. А хто в автоекіпажах замінює тих патрульних, які з початком сезону переходять на мототранспорт? Не замінює, тому що ми йдемо в мотопатруль, але є ще велопатруль, допустимо. Велопатруль зараз не заступає, тому ті поліцейські, які заступали у велопатрулі, вони зараз несуть службу в роти. Чи розглядають можливість роботи мотопатруля за межами Чернівців Чернівецької громади? Поки що такого не чули, але є приклади цьому. Є Одеса, де заступають мотопатруль не тільки в місті, а й за межами міста. Ну, там уже трішки інша мототехніка. Ну, у нас дороги, скажімо так, сприяють тому, щоб мотопатруль заступав за межами міста. Так як про це мова поки що не йшлася, я не компетентний в цьому питанні, не можу вам дати відповідь. На цьому все. Дякую вам. Дякую вам. Це була передача «Що коїться?». Її гостем сьогодні став інспектор першого взводу 3-ї роти управління патрульної поліції у Чернівецькій області Віталій Лютик.